Чому ми нещасливі? Тут я поділюся своїми теоріями. Ми думаємо, що щастя полягає в дітях. Але нерідко у нас оці всі обов'язки, наша рутина, вона нас з'їдає, і нам хочеться якогось відпочинку. Коли ми закриваємо портал до своєї душі, і нам не виходить, ми, по суті, що робимо? Ми йдемо їсти. Таким чином ми заїдаємо емоції, стрес, незадоволеність, все ми заїдаємо тільки через те, що ми знову послухали розум і почали робити те, що зрозуміло, те, що дає гроші. І ключове питання – гроші. З одної сторони, вони нам потрібні, з другої сторони, ми дуже на них злі, тому що через них ми повинні робити те, що ми не любимо. Це дуже-дуже погано. І через це плаче душа. З одної сторони, от хтось придумав гроші, щоб людина змушена була собі купити їжу, матеріальний план задовольнити, а оця душа, вона йде на задній план. Тобто людина залишається, так скажемо, без радості, так? І це відбувається, йде от по такому колесу, ося депресія, тільки по одній причині. Я хочу. Ми не реалізовуємо свої хочу на внутрішньому глибинному рівні. Тобто причина всього депресії, нереалізованості тільки звідси. Якщо ми виберемо для себе якусь одну ціль, один вектор, і будемо йти, і вона буде наша ціль, ми кудись-кудись там прийдемо. А чому ми скачемо з одної цілі на іншу? Тому що ми, по суті, і не знаємо себе. Ми не знаємо, де є я, чого я хочу. Це дуже важливо зрозуміти, тому що бувають такі моменти, коли ти закриваєш, що тобі там не вийшло, ти закрила оцей портал, все, він зачинений. І підсвідомо душа розуміє, все, ось ця енергія, вона рветься, вона хоче вийти. А ви закрили портал, тому що вам не вийшло один раз. І ви здалися, ви пішли робити те, що ви не любите, а коли ми робимо те, що ми не любимо, наша енергія йде вниз. Це чути по нашому тілу. Тіло нам сигналить, так? Тіло нам показує, що все, воно не знає, де дівати енергію. І коли тіло не знає, де дівати енергію, воно злиться, плаче, зривається, входить в депресію, в тяжкі думки. Тільки тому, що воно має повну енергії, і ви її закопуєте. А істинна енергія – це є ви. І вам потрібно оцю енергію витягнути назовні. Тільки тоді щось буде. Якщо цього не зробити, якщо не знайти своє покликання, якщо не зрозуміти на глибинному рівні, чого ви хочете, не буде ось цього відчуття щастя. Тому що щастя, воно базується на покликанні. І це ось ця ціль. Покликання. Його треба знайти. Мій метод допомагає. Знайти покликання. Буквально за 45 хвилин ви будете знати, хто ви і що вам робити. Приходьте на консультацію.